Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас цікавий прямий ефір. У нас буде сьогодні майстер-клас. В нас сьогодні буде майстер-клас, де ми будемо розписувати ялинкову іграшку. Знаєте чим? Петриківським розписом. Да. І я дуже вдячна, що до нас приєднається наразі пані Дора. Ох, ви вже тут, чудово, так швиденько в нас вийшло. Супер, супер. Доброго дня. Доброго дня вам. Доброго дня. Друзі, дякуємо, що ви приєднуєтеся до нас і раді вас бачити. Сьогодні в нас буде чудовий майстер-клас з розпису ялинкової іграшки, петриківським розписом. Ось такої пані Дора нам показує наразі. Я хочу вас трішки познайомити. Дуже дякуємо вам, пані Дора, що ви згодилися провести для нас цей майстер-клас. Я знаю, що ви готувалися до нього. Дора є художник, Дора живописець, Дора обожнює малювати пастельною крейдою. І Дора є майстринею, народною майстринею, яка розписує петриківським розписом багато різного. І сьогодні пані Дора з нами поділиться, як саме розписувати новорічну ялинку. Насправді на вулиці холодно, і ми вибрали цей час, бо світло. І пані Дора, я прошу вас, будь ласочка, розкажіть нам, які матеріали треба. І я передаю вам слово геть повністю. Друзі, якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть. Там є такий значок, кружечок і знак питання. Ви можете там написати свої запитання, тому що я наразі вимкнула повідомлення, які йдуть коментарі, щоб ви могли бачити пані Дору. Отже, я мовчу і передаю слово вам. Які матеріали, Дора, потрібні? Дякую. Ну, по-перше, нам потрібна кулька, можна скляна, можна пластикова. Оскільки довго сохне, то можна дві, а інакше доведеться чекати, поки висохне. Потім треба акрилові фарби, це біліла, жовтий колір. Контрастний, я взяла лимонний і взяла жовтий темний, і також синій, впав у мене тюбик, ой, не бачу. І взяла синій, блакитний та ультрамарин. Сьогодні заздалегідь фарбу класти не треба, бо на кульки вона підсихає довго, на палітрі дуже швидко. Потім нам потрібні пензлики, синтетика та кошачка. У кого немає кошачку, ми замінимо це крапочками. Я покажу, як використовується. Далі нам треба підставочки під кульки. Я використовую кришечки від водички. Можна взяти якісь інші коробочки. Ємності, да, щоб можна було Так, ємності для гуаші. Зручно ставиться кулька і вона підсихає. Чудово. Серветочка, і хто не приготує, щоб витирати пензлик, можна замінити її туалетним папіром, ну і, звісно, водичка. І на сам кінець нам знадобляться блискітки. Я пропоную двох кольорів. Срібні та золоті. Вони наносяться вже, коли кулька повністю висохла. Да, наноситься або матовий лак акриловий, або просто звичайний клей ПВА. Ну що, приступимо? Та вже ж, тут багато сердечок, вам привітання, люди під'єднуються і чекають на майстер-клас, пані Дора. Оскільки у мене була лише пластикова кулька, то її треба знежирити, оскільки фарба буде скачуватися. Я знежирюю спиртом, але підійде будь-який алкогольний напіток. Головне, щоб був без фарбника.
кульку скляну можна не знежирювати, на ній просто протираємо. Ага. Просто її протираємо. Ну, з урахуванням тому що у мене саме пластикова кулька, на ній не тримається малюнок, нанесений пастельним олівцем, він просто кульку дряпає. Тому я роблю малюнок одразу без попереднього нанесення. Трошки вичавлюємо біліл і будемо робити попередній малюночок. Беремо пензлик синтетику. Не дуже розводимо біліла, так що просто взяли на пензлик. Хто до нас приєднався вперше, то пояснюю, як це робити. Ми пензлик беремо повністю, щоб він був у фарбі. Щоб повністю був у фарбі. Ми беремо... Добре так вмокаємо саме в фарбу. Добре. І навіть на палітрі трошечки прокручуємо, щоб весь пензлик був у фарбі. Далі ми беремо за ножку, там де підвісик. Там, де підвісик. І з протилежного боку робимо крапочку. Це у нас буде перша кругла квіточка. Далі я пропоную зробити 3 квіточки. Зараз я покажу, як вони виглядають. І щоб вище, Дора, трішки вище на камеру. О, да, дякую. Так, щоб вони були приблизно на однаковій відстані, ми робимо так само пензликом 3 поміточки приблизно посередині. Просто робимо крапочки, де у нас будуть починатися ці квіточки. Де буде серединка сама, так? Ну, як вже потрапить. Принаймні, що це вже третина нашої кульки, і вони приблизно будуть розміщатися рівномірно. Квіточку я роблю пензликом. Спочатку ми робимо підмальовок білою фарбою, тому що навіть на світлій кульці колір дуже просідає і буде прозорим. Бо окрім різної якості, у мене він прозорий, тому якщо наносити без підложки, він буде дуже бляклим. Починаємо. Тому, по-перше, базу роблять білою фарбою, білим акрилом, так? Так. І ми робимо круглу квіточку, тобто ми від краю притискаємо пензлик і до середини. І я роблю такий подвійний мазочок. Дора, дякуємо вам, що ви стараєтесь, щоб нашим глядачам було видно, як малювати трішечки ближче до себе. Бо зараз в куточку трошечки вище, трошечки. Ой, чудово, все добре, дякую. Я знаю, що вам не дуже зручно, але... Нічого. Ми робимо такі подвійні мазочки, щоб у нас квіточка була приблизно на 5 пелюсточок, на 4-5 пелюсточок, у кого скільки вийде. Якщо вони вийдуть не дуже круглі, то це не страшно, бо кожна пелюсточка в квіточці, вона різна. Ну, у мене вийшло отаким чином. Добре. Чудово. Видно, відблискує трошки сама кулька, але більш можливості краще вам показати, друзі. Ми не знайшли, ми багато дивились, кулька відблискує, бо вона зеркальна. Вибачте, да, Дора? Далі ми робимо квіточки, які називаються в петриківському розписі цибулинка. Тобто воно трошечки круглої форми, але сходиться як бутончик сходиться в один пучочок. І у мене квіточка вийшла трошки завелика, тобто низ, крапочку, яку ми поставили, це буде нижня крапочка, до якої ми маємо прийти. Ну і почали. Спочатку робимо зовнішні пелюсточки, потім йдемо до середини. І центральну
квіточку так само ми робимо. І можна зробити ще навколо 2 пелюсточки. Ви знаєте, Дорочка, так не дуже добре видно і вам незручно. Може, ви повертайте на себе, малюйте собі, як вам зручно, і потім покажіть на камеру. Добре. Бо і вам незручно, я бачу, і не видно ну, людям, що ви малюєте. Да. Добре. Добре, ми тримаємо лише одна особливість. Ми тримаємо весь час за кінчик, щоб не змазати нашу фарбу. Так, так. Малюємо другу квіточку. Пам'ятаємо, що крапочка, що ми поставили, це нижня частина нашої квіточки. Так, от ви намалювали і покажіть нам на камеру. Зараз не так швидко. Так, ні, я Не тільки... так швидко воно все робиться, як здається. Ні, я вас не підганяю, я тільки хочу якось так організувати, щоб і видно було людям. Я тільки за це. І щоб вам було Ні, зручно. Світочка, там виходить як? Коли люди дивляться на готовий виріб, то воно здається все швидко, все просто, а насправді це дуже тривалий процес, оскільки зараз погода не дуже тепла, то інколи розпис кульки займає кілька днів, тому що має фарба висохнути. Тобто, коли роблять перший етап, наприклад, базовий цей білий колір, потім треба відставити, щоб фарба трошки висохла і приступати вже до другого етапу. Так, бо інакше фарба буде змазуватися і нічого у нас не вийде гарного. Краще залишити, якщо є час, на кілька годин, щоб воно точно просохло, потім повернутися до роботи. Ну і в мене залишилася остання третя квіточка. Ось такі 4 квіточки, одна посередині. Трошки вище, Дора. І 3 по бокам у мене вийшло. Супер. Да, ну оскільки воно вологе і хто не встиг, то я приготувала 2 кульки і можна буде спостерігати ще один раз, як це падає на рівновагу. Я ще знаю, майстрині іноді знімають оцю штучку, на яку чіпляється іграшка, і вставляють туди паличку, чи олівчик, чи паличку цю китайську, да? Якби паличку. От. І вставляють туди, і так ставлять цією паличкою, і воно сохне. Тобто це ще один варіант, як зберегти, да. Так, можливо, і цей варіант, але все одно паличка має сидіти дуже щільно, тому що все одно, якщо вона не щільно сидить, кулька обертається, і все одно її треба пальцями тримати. І плюс ще додається висота цієї палички, тобто теж треба пристосовуватися. Так. Тому я саме кульки я розписую без палички. Інколи я на паличку просто ставлю підсихати. Ну що, хто не встиг, то я покажу на наступній кульці такі самі рухи. Ми ставимо посередині крапочку і 3 крапочки приблизно посередині кульки на 3 частини. І знову білілами ми робимо квіточку. Квіточку можна робити ще в один дотик. Трошки вище. Попередню ми робили в 2, тут в 1. Тобто притискаємо і до середини піднімаємо. Тобто, щоб воно вийшло. Да. Видно, да? Ну, воно так відблискує, але іноді, коли ви там трішечки прокручуєте, то видно. Ну, це такі...
Хочу наголосити на тому, що фарби на пензлику має бути достатньо, щоб провести один мазочок. Якщо макати лише кінчик, то не вистачить фарби до середини, бо вся фарба залишиться на краї, а до середини просто у вас буде Лисина. да, видно тло кульки. Так, це насправді дуже важливо. Тобто набираємо більше фарби на пензлик. Угу. Так, щоб у нас вистачило цієї фарби провести і замалювати повністю квіточку, так. Супер. Так, і домальовуємо квіточки, які називаються цибулинка. Ну, так само, як ми робили на першій кульці. Так, цибулинка – це одна з квіточок, які такі українською. При петриківському розпису, так. Так, так. Зазвичай використовують, це найпростіші квіточки, цибулинка і ромашка, є ж багато інших, але на кульці вже кожна майстриня включає фантазію і можна робити те, що або подобається, ось дуже вдало в мене вийшло, не знаю як. Трішечки покрутіть, отак ще. От відблискує, але чудово. Да, Дора, бачу. Я думаю, що люди також бачать. Да. Дякую. Так, другу квіточку. Друга в мене вийшла трошки менше, але це нічого страшного. Вони можуть бути різного розміру. Оскільки на кульки будемо бачити все одно один бік, а друга буде у нас не настільки помітна, тому що з іншого боку. Ну, в даному випадку у мене вийшла крапочка трохи з боку між квіточками, тому малюночком я її виправлю. Надалі пензликом. Так, далі я квіточку малюю і вже вирівнюю, щоб воно лягло посерединці. Чудово. Пані Дора, ми коли розпочинали з вами майстер-клас, ви так якось сказали, але я хочу ще зауважити, увагу на це звернути. Коли починаєте, якщо хочеться зробити підмальовок, то на кульці не можна малювати олівцем, да? На скляній можна, він витирається, але олівець має бути пастельним, тобто крейдовим. На пластику я пробувала, дряпає. Просто виходить подряпини, а в готовому виробі воно вже негарно. Тому доведеться трошечки довіритися пензлику, довіритися своїм навичкам і спробувати зробити, як кажуть, в один дотик без попереднього малюночку. Цю кульку теж ми ставимо на підсихання, зараз я її покладу. Перша кулька у нас вже має підсохнути. І ми наносимо на неї дрібнички. Дрібнички це ми будемо наносити пензликом, який називається кошачка. Хто не має пензлика кошачка, то може взяти просто кінчиком або синтетики, або на номер менше. Ось у мене є такий пензлик. Він нульовочка, він дуже-дуже тоненький, і, в принципі, можна гілочки наносити ним. Так, подивлюся зразочок. Гілочки ми наносимо. Вибачте.
Зразочок ви заздалегідь собі намалювали, да? Щоб він у вас був Ну перед так, очима? так. Ну так, щоб показати вже готовий виріб, щоб можна було спостерігати, як воно буде в закінченому вигляді. Ми малюємо з початку. Трошки вище. Спочатку гілочки, тобто два нижніх пелюсточка, два нижніх у нас залишається, і від початку квіточки ми ведемо трошечки з закругленням. І щоб було цікавіше, я трошечки закручую цю гілочку. Ага. Трошечки закручую. І другу так само я роблю в інший бік. Другу роблю в інший бік. І так само ми робимо на кожній пелюсточці. Крім того, ми з'єднуємо знизу з центральною квіточкою. Угу. Мені зручніше, коли я кручу вліво, щоб не стирати пальцями попередньо нанесений малюнок. На кошачку ми так само набираємо повний пензлик фарби, щоб її вистачало, незважаючи на те, що тонка лінія. Якщо вмочити лише кінчик, то фарба швидко закінчиться і приривиста лінія, вона не дуже гарно виглядатиме. Дякуємо. Дякую вам. Це дуже важливо насправді. Ось в один дотик я покручу, щоб було якось засвічується, да? О! Просять, да, покажіть як. Покажіть як саме ви як прочитали думки. Да, Дора, ви показуєте і трішечки крутіть, бо відблиск є і не дуже видно. Добре, ну, добре. Я надіюсь, дівчатка, що ви побачили, бо насправді нелегко з кулькою. Може, це нам як досвід на слідуючий майстер-клас не брати зеркальну кульку, а просто якусь таку, та, що не відзеркалює. Вибачте, далі, Дора. Якщо брати не дзеркальну кульку, то все ж таки Новий рік свято світла, яскравості, то доведеться її просто покривати по завершенні роботи якимось блискучим лаком. Можна так зробити, але ж коли кулька у нас попередньо вже блискуча, то це робити не обов'язково. Не те, що не обов'язково, не потрібно. І третя квіточка ми закручуємо гілочки. Я покручу, щоб було видно, бо відблискує. Ось такі гілочки у нас мають вийти. Якщо десь нерівно або неравномірно, це нічого страшного, ми іншими дрібничками порівняємо. Далі я пропоную зробити... Ой, Тора, дякую вам, що ви кажете, що можна потім порівняти. На листочки, так. Да. Кажіть, бо я вас перебила. Да, ми робимо дрібнички. Ну, зазвичай, я ж кажу, тепер ми, якщо вели кінчиком, то тепер ми квіточки робимо, називається п'яточкою. Тобто у нас тонкий кінчик у нас на середині. Вище. Тонкий кінчик у нас на середині гілочки, і я робила 5 пелюсток. Починаємо від середини і йдемо до боків. Ми просто притискаємо пензлик кошачка. У кого немає пензлика, то можна таке саме зробити синтетикою. Воно буде трошечки одноманітно. Кручу, щоб було видно, бо кулька відблискує. Дякуємо. І зразу ми робимо листочки. Листочки робимо тонким кінчиком від гілочки, притискаючи і потім піднімаючи. Тобто, щоб у нас вийшов такий гострий листочок. Там, пані Дора, з нами люди малюють і просять, щоб ми показали зразок.
кульки. Я не знаю, чи це можливо. Просто Ну, звісно, можливо. Да. Так, Я от покручу, зараз ми малюємо оці так верхні. не спішіть, так потихеньку покрутіть, так добре, дуже, да. От, Верхні гілочки. Зараз ми малюємо верхні гілочки. дякую. Чудово, дякую. Ну, оскільки їх три, ми малюємо три. І на серединці цибулинки ми так само проставляємо е, п'яточкою кошачки, ми проставляємо пелюсточки. Починаємо весь час з середини і далі вони можуть зменшуватися. Зменшення ми робимо просто меншим притисканням пензлика. Це оці такі нюанси, деталі, вони настільки важливі. Дякую, супер. В цьому і полягає Петриківка, саме в нюансах, тому що крупні елементи вони виглядають дуже добре, але без дрібничок вони не грають от тими барвами, якими грає Петриківка. І так само ми на гілочки починаємо від середини, тонким кінчиком до середини п'яточкою ззовні, і робимо на гілочки так само. Такі листочки. Дора, це так важливо. Трішечки вище і видно. Да, і коли ви малюєте, якраз от супер, да. У мене ще залишилося там кілька гілочок, я спробую трошки вище. Дякую вам. Я знаю, що вам не дуже зручно. Вибачте, будь ласка, але мені хочеться, щоб побачили люди. Пензликом ми притискаємо і потім трошечки піднімаємо. І у нас виходять такі трошки гоструваті листочки. Бо різна форма, вона дає трошечки різноманітності і виглядає виріб яскравіше. Знову ми робимо на наші цибулинки пелюсточки, починаємо посередині тонким кінчиком і п'яточкою зовні. І до краю можна зменшити, щоб було цікавіше. Ах, вам багато сердечок, Дора. Дякую, мені дуже приємно. Взагалі-то Петриківка має приносити задоволення від розпису, бо інколи, особливо дітки, вони хочуть, щоб було гарно, швидко Та вже і без зусиль. Да. На жаль, Петриківки таке... можете трошки ближче до себе, так, до себе. Ага. Да, так, і вам буде зручніше. Насправді я знаю, пані Дора, що ви багато проводите останнім часом благодійних майстер-класів і для діточок, і для дорослих, саме з петриківського розпису, бо я бачила фотографії робіт ваших, не знаю, як назвати, студентів, не студентів, учнів, да. Які чудові роботи виходять у дітей. Це діти перший раз малювали? Останній майстер-клас, так, ми малювали з дітками Різдвяного ангела, це мальовочка Люди Бондаренко, ну, але я дуже її люблю, вона для мене дуже особлива, ну, оскільки це народне мистецтво, я не стала нічого вигадувати нового, і діткам дуже сподобалося, вони малювали вперше, але дітки непосидючі і є певні особливості, бо дуже часто вони хочуть малювати щось своє. Ну да. Майстер-клас, воно дається в якийсь зразочок зазвичай, тому що урівноважити композицію зразу дуже складно. Простіше, коли майстриня вже пропонує якийсь певний малюночок, тобто не треба вже розподіляти елементи по якій поверхні. Кулька в даному разі вона складна. І коли є вже якісь попередні розташування, то це простіше. Далі у нас є якась порожнинка, і я її заповнюю так само гілочкою з закруточкою. Супер. Дуже приємно, Дора. Вам передає привіт ваша онука.
Златочка, вона також Ой, з мені нами. дуже Так? приємно, що Златочка змогла приєднатися. Вона, І до оце речі, вперше в цьому році відвідала мою виставку, яка проходила в Броварах. Вона дуже для мене знакова, тому що там були представлені роботи, зроблені саме за останній рік. Роботи були не всі в стилі петриківського розпису, тому що зараз дуже складно і майстриням щось писати в звичайному стилі, і звичайними фарбами. Тобто всі прилаштовувалися як могли. чудово. І проходила ця виставка в Броварах, да? Це Місто Бровари, да, проходила з початку грудня. Вона була присвячена річниці включення петриківського розпису до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. В цьому році виповнювалося 9 років, бо включили її в 2013 році. І наразі наступного року сподіваємося, що незважаючи на обставини, ми зможемо зробити саме в місті Бровари за підтримки Броварської міської адміністрації фестиваль, присвячений саме 10-річчю включення Петриківки до нематеріальної спадщини ЮНЕСКо. так і буде, Дора, так і буде. Дай Бог, все буде. І зробимо, і ще і наші студенти приєднаються до виставки, бо вже за рік Звісно. навчаться малювати по петриківському розпису. Я покручу зараз кульку з цими дрібничками. Ой, не все закінчила. Я на квіточках, які ми зробили, я так само роблю трошечки оцих загагулінок, щоб воно виглядало трошки яскравіше. Інколи потрапляють пальці в фарбу, але серветочкою можна витерти, у кого є там фартушок або волога серветочка, це ще краще. Бо руки мають бути завжди чистими, щоб не залишати плямки на нашому виробі. Так, чудово. Чудово. Кручу, щоб було видно, що у нас вийшло. Зараз оці дрібнички. І це ви якраз завершили перший етап, да, Дора? Так, це перший етап на першій кульці. У кого 2 кульки, то я пропоную розписати другу кульку, у кого 1 кулька, то просто доведеться почекати, поки кулька підсохне. Підсохне. Тому й Дора взяла 2 кульки, розумієте, щоб показати вам саме правильний етап роботи. Да? Бо дуже важливо, коли ви намалюєте першу кульку базою, дати їй висохнути. Це для зручності надалі. Да? А коли ви вже розписуєте другу кульку, то перша сохне. Інакше вона просто розмазується, і коли розмазується підмальовок, то, звісно, трошечки я пальці забруднила, але у мене фартушок є, я все повитирала, то хто не встиг, я покажу на другій кульці, як робити ці дрібнички. Знов таки ж, коли ми розписуємо, треба тримати кульку таким чином, щоб не стирати попередній малюночок. Треба якось пальчиками пристосуватися, в якісь проміжки взяти кульку, щоб її не зіпсувати. Коли з олівцем, то він трошки буде заважати, бо іде довжина, і треба ще пензликом кудись провести лінію. Це теж певні особливості. Це ви знаєте, тому що ви працюєте з цим. Я не знаю, я тільки бачила і думала, це супер, чудова ідея на паличку надіти і не змажеш, але... Якщо пристосуватися, можливо, це можливо, але саме я розписую, тримаючи в руках, бо я впевнена, що вона нікуди не покрутиться. Оскільки на пензлику вона може покрутитися, пензлик зіскоче і буде риска не та, що нам потрібно. На палички я інколи висушую лише роботи. Я зрозуміла, так. Да.
Пані Дора, і що ви робите зараз? Ви зараз продовжуєте на Зараз другій? я на другій кульці, я так само провожу дрібнички. Я от покручу. Одну я закрутила, виходимо з другої пелюсточки нашої цибулинки. Ага. Одну гілочку ми закручуємо до середини, другу ми трошечки вбік. Для того, щоб ми зробили квіточку притисканням кошачки. У кого немає кошачки, зараз я оцю закінчу, покажу, як можна зробити без кошачки, зворотнім біком пензлика, який у нас є основний, тобто синтетикою. Знов таки ж одну пелюсточку я прокручую. Роблю гілочку. Тож, друзі, зверніть увагу на пензлик Дорин. Да? В неї це пензлик котячка, да? А з другого боку там піпетка. Так, для малювання. Також, тобто це вам такий лайфхак, можна так зробити. І два в одному інструмент. Так, ну в даному ми не використовуємо. У кого немає кошачки, то замість пелюсточок на квіточки я макаю кінчик пензлика нашого основного. Це синтетика. От кінчик я макаю у біліла. І далі я починаю трошки згори робити крапочки. Вище, І вони Дора, вище. Так, так. починаю робити крапочки до середини. І так само роблю їх віялом. Ага. Дякую. Ну, Супер. тобто той, хто не має наразі кошачки, бо зараз дуже дефіцитний пензлик, бо він робиться лише вручную майстринями петриківського розпису. Чи видно крапочки? Ну, так, покрутіть, Дора, там відблиск. О, трошки, да, там видно, трошки, да. Можна робити отакі крапочки, у кого немає пензлика кошачки. Тобто вони так само будуть ефектно виглядати і будуть мати форму квіточки. Лише робимо їх трошки відблискою. Зараз покручу так, щоб Ну, якось так. Ну, попало. якби момент зловлений, не видно всього малюнку, але зрозуміло, що це крапинки. Так, так. Отак, мабуть, да, десь. Там саме видно небо, да, і небо відсвічує і перекриває геть весь малюночок. Да. Ну, наступну квіточку я так само зроблю саме крапочками. Зараз тільки гілочки намалюю. Одну гілочку ми як до середини ми закручуємо. До середини закручуємо і другу в протилежний бік з того ж самого місця. Друзі, якщо у вас в процесі виникають запитання до пані Дори, будь ласочка, пишіть нам. Я вимкнула коментарі для того, щоб вам видно було, як пані Дора малює, да? Але там є такий кружечок з знаком питання, ви можете на нього натиснути і написати запитання для пані Дори. Пані Дора відповість нам, ну, саме зараз в процесі малювання, саме в прямому ефірі. Добре? Вітаю. У мене вітер, перепрошую. Ага. І кінчик я витираю об серветочку, щоб просто нам не бруднило наші основні допоміжні матеріали. Ще одні крапочки, може, коли вони подвійні, будуть трошки краще. О, зараз видно, да. Трошки краще видно. Вони так само йдуть віялом, фарби багато не треба брати, і фарба не має бути рідкою, тому що вона просто потече. Угу. І кошачкою ми робимо пелюсточки, як робили на попередній кульці.
А як ми робили на попередній кульці, Дора? Ми трошечки їх закручували. Ось я від тієї квіточки, яка у нас вийшла кульками, донизу закручую, і можна закрути, трошечки зробити нагору. Добре, дякую. Ну, такі я ж кажу, що особливості. Тобто петриківський розпис можна писати будь-чим. Пишуть рогозинкою, пишуть пальцями, але в мене трошки замала кулька, щоб писати її пальцями. Тобто будь-які підручні матеріали, зубочистки, ватні палички, вони всі стають в нагоді. Супер, супер. І насправді кожен може обрати для себе малюночок. Да? Може, коли ви будете розписувати першу кульку, да? Оберіть для себе малюночок якийсь не такий складний. Да? От, і спробуйте. І все в процесі, воно якось з досвідом, да, приходить. От. Так, воно приходить з досвідом. Єдине, що особливість кульки треба рівномірно розподілити. Я розподіляла в даному випадку на 3 частини, але для простоти можна розподілити на 4 частини. І зробити квіточки однакові. У мене тут виходить квіточка ромашка, квіточка цибулинка, ну і крапельки або кошачкою. Тобто кілька у мене різноманітностей, але для простоти, щоб все ж таки була кулька написана власноруч і було це трошечки простіше, можна обрати один вид кульки. Один вид квітки. Квітки, перепрошую, так. Да-да, ні, все добре, тому що ви хочете і показати, і на камеру, щоб видно було, і розказати, і поділитися. Дякуємо вам, Дора. Так, ну і останні дрібнички, я ж кажу, що наводимо з іншого боку квіточки. Так само ми робимо гілочку, можна рівно, я трошечки її прокручую. Угу. Нас за останні півроку дуже багато людей приєднувалися до марафону, пані Дора, і малювали. Супер. Так, чудово. Ну, оскільки ми нанесли, то має кулька просохнути, фарба просохнути, тому що підложка, вона буде потім у нас братися на руки. Тому я скажу, що я одночасно розписую 2 кульки, можна взяти більше, лише з метою, тому щоб вони встигли висохнути. Так, так. Я трішечки почала розповідати, ви поки берете другу кульку, да? Чи даю вам слово пізніше, вставлю свої 5 копійок? Кажіть, Дора. Я зараз пропоную намалювати нижню квіточку кольором. Вона буде у нас жовтого кольору. Беремо 2 фарби. Фарби мають бути по тону дуже контрастні. Світла я беру лимончик і темно-жовту. Витискаємо зовсім трошечки, оскільки нам багато на акрилу на одну квіточку не потрібно. Так, пензлики ми мимо не залишаємо, щоб вони не підсихали. Хочу наголосити, що кульки краще розписувати саме акриловими фарбами, тому що, у мене вітер, і все здуває. Головне, щоб воду не перекинув. Зараз, одну хвилиночку, чимось притисну. Оскільки гуаш, вона під пальцями може розтиратися. Акрил трошечки стійкіший
до наступного попадання вологи, так, і він не стирається. Пензлики я мию і серветочкою витираю, бо нам потрібні чисті пензлики без зайвого кольору. Так, хто готовий продовжувати? Беремо не кошачку, беремо пензлик. Добре, що вони у мене різного кольору. Так. Основний пензлик у мене чорного кольору. Ми набираємо світло-жовту фарбу. Дора, що це у вас за пензлик? Це що за пензлик? Це у мене беруть або білку імітацію, або пензлик синтетику. Вона має бути так напівпружня. Ага. Тоді її зручно малювати, саме притискати. І він такий кругленький, да, як колоночок? Це так, круглі пензлики, так, круглі. Бо якщо натуральна білочка або колонок, воно зам'яка саме для петриківського розпису. Дякую. Дякую. І розмір я беру або троєчку, або четвірочку, там залежно від виробника, тому що кулька в мене невелика, і більший розмір, він просто дасть дуже широкий мазочок, і квіточка у нас буде не така витончена, як би нам хотілося. Я акрил зараз не розвожу, просто пензлик макаю в фарбу, щоб він не дуже розтікався. І так само, як ми робили підложечку, ми на пензлик набираємо повністю світло-жовту фарбу. І на кінчик, ледь торкаючись, ми набираємо, мабуть, на камеру не буде видно, бо лише кінчик у мене темно-жовтий. І ми цим кольором наносимо квіточку, яка у нас іде нижня. Оскільки вона буде висіти у нас на ялинці, ця квіточка якраз у нас буде помітна. Якщо вище, давайте просто так. Якщо вище, то вона буде помітна, не буде тут порожнечі. І особливості малювання з підложкою є те, що основний колір має попасти точно в лінії краю нашої підложечки, щоб не виступав білий колір. Ну що, починаємо? Так. Я зробила перший мазочок. Сподіваюся, що видно, що він на кінчику темніший, оскільки в мене світла кулька. Хочу наголосити, у кого темна кулька, робимо навпаки. Значить, у кого темна кулька, ми спочатку набираємо темний колір, а на кінці у нас має бути світлий. Ага. Наприклад, або червона, або зелена, або синя, темно-синя, так? То ми набираємо темний колір, а з краю у нас іде світлий, щоб воно було яскравіше. Ми провели одну рисочку, і на кінчику у нас фарба змалювалася. Тому основний колір я не добираю, він у мене ще є. Добираю лише крайній колір. Його треба добирати щоразу, щоб вийшла гарна квіточка. Хто приєднався до нас вперше, хочу ще раз нагадати, що в петриківському розписі кожен мазочок робиться в один дотик. Тобто двічі мазочок не наводиться. Це дуже-дуже такий... Правило. Це дуже такий особливий момент, тому що якщо провести двічі, просто цей чарівний мазочок, він втратить свою чарівність. Далі ми протираємо кінчик об серветочку, щоб зняти фарбу, яка була у нас на кінчику. Угу. І знову ми макаємо, в мене в світлий, у кого темна кулька в темно-жовтий. І лише кінчик макаємо, ледь-ледь макаємо в темний колір. Спробую провести двічі, як воно вийде.
Це цей мазочок називається перехідний, да, Дора? Так, цей мазочок називається перехідним, коли використовуються два кольори. У мене світло-жовтий, темно-жовтий, але можна в даному випадку на край взяти, наприклад, помаранчевий колір або червоний. Угу. Ну, в залежності від кольору, яким ви малюєте. Так, Ні, чудово. контрастний колір жовтий і червоний. Наприклад, жовтий і зелений. Воно буде виглядати трошечки яскравіше. Мгм. Мгм. І в один дотик ми робимо кожного разу, протираючи кінчик і знову набираючи темну фарбу, ми робимо центральну квіточку. Трошечки вище. Да-да, дякую. Вау. Зараз дуже добре видно. На білому, жовтим краще видно, Дора, ніж білим на кульці. Ну, у мене занадто світла кулька, ну, іншої не було. Були лише срібні, але срібні там ще було б мені складніше. От така вийшла у мене центральна кулька. Угу. Далі я мию пензлик, щоб не залишалося жовтого кольору. Протираємо, як перевірити, ми просто витираємо об серветку. Коли колір ще залишилося, ми миємо до тих пір, поки жовтого не залишатиметься. Далі я беру синій колір, світлий та темний. Знов таки ж, у кого кулька темного кольору, то у нас піде основний колір темний, на краєшок піде світлий. У мене кулька світла, тобто я буду робити навпаки. Основний колір у мене буде світлий, на краю темний. Витискаємо потрошечки. Да, бо акрилова фарба дуже швидко висихає, да, і краще Швидко висихає, і в даному разі нам просто не потрібно. Нам не потрібно стільки фарби, да, ми витискаємо зовсім якусь крапочку. У кого кольори не дуже контрастні, то в сині можна додати трошечки біліл. Або на темній кульці просто можна біліла використати як крайній колір. Значить, я набираю світло блакитну. Дора, насправді ви так багато нюансів розповіли за цей час, що ми з вами розмовляємо. Дякую вам дуже. Дякую. Знов таки ж, я набираю повний пензлик. Нагадую, щоб виписати нам цибулинку, нам потрібен повний пензлик основного кольору. Інакше у нас не вистачить просто кількості фарби, щоб зробити перехідний мазочок. І на самий краєчок я беру темний колір. Може його не видно в камеру, але зараз буде видно на малюнку. Візьму так, щоб мені було зручно. І два нижні пелюсточки я залишаю і починаю з третього, тобто з основної квіточки. Ну, покажете нам зараз. Так, добре. Да, ви знаєте, в нас зараз, 15 грудня, розпочався марафон новорічний з петриківського розпису. І цей марафон саме такий базовий. Да? До нього можуть приєднатися всі люди, ну, різні люди. Ті, хто малював раніше Петриківку, хто не малював. На цьому марафоні якраз йде таке глибоке знайомство з матеріалами, якими користуються в петриківському розписі. Да? От. І там дуже такі гарні вправи щодо малювання петриківського розпису. І ми вчора анонсували, да, в нашій групі в закритій, що буде цей майстер-клас, і люди питали: ой, у мене там світла не буде, ой, там буду на роботі, чи буде запис? От, обов'язково буде запис, да, і цей майстер-клас з пані Дорою, кажіть, Дора?
Я зробила квіточку, Вау! не зробила дві крайні пелюсточки. Вау! Боже, як вже гарно! Я сподіваюся, що у наших учасників теж виходить дуже гарно. У кого ще не подобається йому є виріб, то може буде змога повторити ще раз і зробити кульку більш досконалою наступного разу. Але я впевнена, що перша кулька також повинна бути такою цінною, бо вона перша. Ну і ще ж там ми будемо робити блискавки. Спочатку ми маємо зробити малюночок. Ну так. Да. Ну, я маю на увазі, там ще можна буде там вдосконалити свою кульку. Досконалити, так. Ой, пальцями влізла в квіточку, зразу витираю. Це я роблю нижні пелюсточки. Зараз покажу, як воно виглядатиме. Вам серденькі від наших глядачів, Дора. Да. Трошечки вищечко. Да. Супер. Да, і таким чином ми розписуємо всі решту квіточок. Єдине, що пропоную тримати саме за носик оцього підвісика, щоб не розмазувати малюнок, який вже у нас нанесений. Бо дуже складно, особливо коли робиш це вперше, щоб не стерти попередній малюночок. А тримаючи саме таким чином, воно буде трошечки простіше. У мене, якщо ви помітили, у мене крайній колір темний. Оскільки в мене світла кулька. У кого темна кулька, робимо темний колір на основний, а крайній колір робимо світлий. Можна взяти просто біліла. Супер. Супер. Ви знаєте, друзі, в нас ще в Open Art Академії є такі, як правильно сказати, є курс, да, з петриківського розпису, такий повний курс, де починається від того, як робити пензлика котячку, кошачку, називають котячка, кошачка, пензлика з котячого хутра, так? Дуже багато вправ. Курс розділений на 3 етапи. Перший етап – це саме вправи, саме знайомство, саме ставлення руки, да, вправи саме на мазочки, які робляться у петриківському розписі. Друга частина – це практика. Да. І третя частина – це майстер-класи, такі вже, ну, я б так сказала, складні майстер-класи, які вже люди після пройденого матеріалу зможуть робити петриківським розписом. На сайті openartacademy.com є курс з петриківського розпису. Будь ласка, приєднуйтесь, і ви 100% будете малювати петриківський розпис. Як там у вас справи, Дора? Я закінчила другу квіточку. Ага, супер. Ось так вона виглядає у нас. До речі, хотіла доповнити, то що Петриківку, якщо починають малювати, то майстрині вже не відмовляються від цієї техніки, бо немає меж досконалості, бо хочеться зробити якусь іншу, якийсь інший витвір, якусь іншу квіточку, або майстрині одна одній підказують: о, я таке зробила. У мене було саме так під час моїх занять з навчання Петриківки. Одного разу я думаю, ну, погано почуваюся, багато роботи, ну, пропущу, не зроблю домашнє завдання.
І хтось з дівчат групи викладає вже готову роботу, да також гарну, і думаєш, ну хіба ж я так не можу? І попри все починаєш теж писати. З'являється натхнення, да? Ну так, воно, ви знаєте, ну може, не можу сказати, що це своєрідне змагання, але підштовхування, підтягування одне до одної. Бо якщо одна майстриня щось вдало зробила, то це спільнота петриківського розпису підхоплює і починає використовувати вже по-своєму певний елемент, і воно, техніка досконалюється, бо це, незважаючи на те, що це народне мистецтво, але воно живе, і воно весь час додається певні елементи, певні знахідки. Інколи майстрині додають нові інструменти, нові фарби, нові прийоми. Ну і це цікаво. А вже ж, удосконалюється. І я бачила, що є назва Петриківка, а є назва Неопетриківка. Це та, що не класична, так, Дора? Ну так, тому що дуже часто елементи петриківського розпису використовують в інших роботах. Ну, саме я робила в олійних роботах, в пейзажах я використовувала пензлик кошачка для малювання травинок і очерету. І воно виглядає так, воно виглядає дуже особливо, тому що ніяким іншим пензликом таку красу зробити не можна. Воно виходить і приривчасто, і якось повторює природні форми. Хочу наголосити, у мене серединка трошечки темніша в кожній квіточці, щоб вона притягувала, додавала об'єму. Незважаючи на те, що це все ж таки декоративний розпис, але якісь елементи натуральності тут присутні. Саме нерівностям, тим мазочкам, які у нас виходять. Дора, в нас є запитання до вас. Так. Дора, які технічні нюанси при малюванні тонкого спірального елементу? Нюанс тут один. Треба на пензлик набрати фарби, дуже багато, але щоб він не капав. І малювати кінчиком. Це може одразу не вийти, треба попробувати, може, на папері це зробити. Тобто ми торкаємося лише самим кінчиком, оскільки якщо пензлик притиснути, вийде дуже жирна лінія, яка нам не потрібна. Угу. Дякую. Дякую. Тобто ми беремо тонкий пензлик і ведемо саме кінчиком, але на ньому має бути достатньо фарби, щоб у нас вона вийшла. І лише кінчиком, ледь-ледь торкаючи, сильно притискаючи, у нас буде сильна лінія навіть на руці. Я коли притискаю, то по всій ширині пензлика буде риска, вона недобра. Дора, він вже практично готовий. Вона, кулька. Вона, кулька, так. Але вона волога, тому треба її відставити, щоб вона просохла. У кого є друга кулька, то пропоную взяти другу кульку. У кого немає або хто робить повільно, просто ще раз ми пройдемося по цим елементам. Ну, оскільки в мене на пензлі синя фарба, то я почну саме з синіх квіточок і потім закінчу жовтою. Добре, тобто зараз ви будете розфарбовувати, не розфарбовувати, розмальовувати. Я буду малювати по підложці, так, я буду малювати по підложці вже кольором, так. І так само ми набираємо повний пензлик блакитної фарби. Він має в мене навіть на гільзу трошечки заскакувати, щоб його було достатньо, щоб вистачило фарби на наш перехідний мазочок. Бо інколи він дуже довгий, як в нашій цибулинці.
хто малює з нами вперше, хочу наголосити, що мазочок ми проводимо дуже-дуже повільно, дотримуючись лінії. Швидкість тут не потрібна, тому що при швидкості дуже складно попасти в нашу підложечку. Тому ми на краєшок ставимо пензлик і, притискаючи, ми ведемо, щоб покрити повністю нашу підложечку. Робимо це повільно. Петриківка, вона для насолоди, а не для швидкості. Так, Зробили крайні, але два самих крайніх я залишаю. Тобто я починаю з третього мазочку, тобто там, де у нас іде саме цибулинка. І навожу стільки пелюсток, скільки в мене вийшло на квіточки. У когось вийшло там 7, у когось 5, у когось 3. Тобто будь-яка кількість вона може бути, бо всі квіточки, які у нас є, вони особливі. Якась більше розпустилася, якась розпустилася у нас трошки менша. круто пишуть нам. Дуже все круто. Тобто я дуже рада, і насправді зараз більш видно, коли ви вже взяли фарби різнокольорові. Да, вже видно на камеру, що ви робите. Це чудово. У мене сонце трошки не світить на мене, тому теж воно не так виблискує. Ну, бачите, Боженька хоче, щоб ви зробили цей майстер-клас і щоб люди побачили. Так, звісно. І тепер, оскільки у нас тло цибулинки є, крайні пелюсточки. Обов'язково робимо лише в один дотик. У кого не вийшло з першого разу, це нічого страшного. Воно виправиться або додаванням якихось дрібничок, або врешті-решт ми присипаємо все блискітками, і все одно воно буде гарно. Я починала петриківський розпис так само з розпису саме новорічної кульки. Вона вийшла в мене таку, що я нікому не показую, але зберігаю. Пишуть наші глядачі, по кульці попадаємо пензликом, але на кулі місця вже не вистачає. Ви маленьку кульку взяли. На жаль, да. На жаль, у мене маленька кулька, у мене десь 7,5. Зручно розписувати, коли діаметр кульки або 10-12 см, ну мінімум 8. Це зручно. Менші вони виявляються складнішими, на них складніше писати. Менші деталі, да. Менші деталі треба брати більш тонкі пензлі. І знов-таки ж, оскільки треба розписати всю кульку, дуже складно вигадати елементи, тому що ця цибулинка, по-перше, має бути цибулинкою, по-друге, вона має бути маленькою. І це додає певні складнощі. Тому оптимальний розмір кульки – це 8, 10, 12 сантиметрів. Угу. Теж такий важний нюанс, насправді. Так, це дуже важливо, бо якщо розписувати кульку більшого діаметру, десь 15 сантиметрів, більший розмір, тобто треба більше деталей, не завжди елементи мають бути крупнішими, тому що на круглій поверхні воно просто частина елементу буде заходити на якийсь бік і не буде видно. І знов-таки ж на більшій кульки треба більше елементів. Так, я добігаю кінця, в мене друга цибулинка і 2 пелюсточки крайніх я залишаю на оздоблення. Знов-таки ж я макаю в світлий колір. У кого не дуже світлий, можна додати трошечку білил. Ми не дуже рідко розводимо фарбу, щоб вона не текла. Вона має бути достатньо пружньою, але не текти. Якщо буде рідка, вона просто стікатиме і не лягатиме на нашу кульку. Тепер роблю оздоблення
крайніх пелюсточок. Наголошую, кожного разу ми в крайній колір пензлик макаємо, тому що якщо провести двічі, у нас просто колір змажеться і не буде видно. Тут трошечки я не попала, підложечка видно, але ми, коли буде оздоблення, ми її трошечки виправимо. Так, і в мене наразі залишилася ще одна цибулинка. Ось дві готові. Угу. Дві готові, залишилася лише одна. У кого одна кулька, ви не поспішайте. Головне, щоб вийшов виріб гарно, добре, щоб вам подобався. Швидкість тут не найважливіше. Да, друзі, ви насправді не поспішайте, якщо ви не встигаєте, тому що треба час, щоб висохло. Цей майстер-клас буде записаний, і він буде у нас в аккаунті. Ви зможете повернутися, відмотати трішечки назад, почати саме з того місця, на якому ви зупинилися. Так що наразі головне, щоб пані Дора нам розповіла поетапність, да, щоб в нас було розуміння саме, як розмальовувати петриківським розписом ялинкову новорічну кульку. От. А повернутися ви зможете в будь-який час і відмотати, і передивитися. Да. І це насправді дуже зручно. І це насправді дуже зручно, коли ви навчаєтеся онлайн. Ну, це так, то можна повторити знову і почати з того місця, яке або не вийшло, або трошки не зрозуміло, або щось загальмувало, або зазвонив телефон, або, не дай Боже, вимкнулося світло. Так. Так, і насправді ну, часто, коли ми приходимо на живий офлайн майстер-клас, да, то майстер ходить біля учнів і підказує, як зробити. А тут, коли це онлайн, записується відео, і майстер сідає і малює вам, ось як зараз, на камеру. І це дуже показово. Ви бачите етапи. Супер. Сині квіточки у нас готові. Я мию пензлик так, щоб у нас не залишилося синьої фарби. Вона нам не потрібна, бо вона в поєднанні з жовтою буде давати інший колір. А все ж таки ми хочемо його контролювати і робити такий, як має у нас бути. Так, тепер я набираю, щоб зробити центральну квіточку, я набираю світло-жовту. У кого темна кулька, наголошую, набирайте темно-жовтий колір, а крайній буде у вас світліший. Можна взяти біліла, але на жовтому біліла все ж таки будуть виглядати не зовсім гарно, і тому все ж таки краще мати два відтінки жовтого кольору. Так, робимо квіточку, так само, як ми робили на попередній кульці. Ми кожного разу торкаємося крайнього кольору, тому що він на краю у нас вимальовується. Я бачу в коментарях, що в майстер-класі приймає участь моя онучка Злата. Вона зараз з батьками перебуває в Києві, і мені, по-перше, це дуже приємно. І саме цей майстер-клас я хочу присвятити їй. Бо, на жаль, зараз дітки навчаються лише онлайн. І спочатку через ковід, зараз через інші обставини. То я думаю, що це буде приємна подія в житті всіх, хто до нас зміг сьогодні приєднатися. Дякую. Так, 100%. Дякуємо вам, Дора.
бо це насправді важливо знати етапи. От, і ви ділитеся наразі своїм досвідом, можна подивитися цей майстер-клас, сісти і намалювати кульку, а не розпочинати з того, що вчитися на своїх помилках. Ну, краще вчитися на чужих помилках, ніж на своїх. І, в принципі, в петриківському розписі, знаєте як, помилок, я вважаю, не буває, а буває винайдення просто нового стилю або якихось нових елементів. Тобто кожен елемент, який не вийшов, ми його залишаємо і дивимося, де ми можемо його використати або зараз, або може якось досконалити і використати наступного разу. Це фраза дня, Дора. Це фраза дня, насправді. Ну, це творчість. Це творчість. Чудово. Так, у мене центральна квіточка у мене готова. І так само ми повертаємося до першої кульки. Зараз я спробую якось відкласти. Я ще раз наголошую вам, друзі, пані Дора взяла саме 2 кульки, да, щоб вам показати етап, як розмальовувати кульки, тому що важливо після першого етапу потрібно, щоб фарба висохла. Так? І лише після того, як фарба висохла, ви можете приступати до другого етапу малювання петриківського розпису. Тому пані Дора взяла 2 кульки, да, і перший раз показує, другий раз вам закріплює, потім та сохне, то ми малюємо. І виходить таке чудове закріплення, насправді. Ну так, чим більше малюєш, коли намалюєш 20 кульок, то 20-та буде вже настільки досконала, що її не соромно або презентувати комусь, або подарувати. А вже ж. Я повернулася до першої кульки, вона у мене трошечки просохла. І тепер я буду робити оздоблення іншим боком нашої синтетики. Я буду робити це білілами, тобто ми кінчик макаємо в біліла і робимо оздоблення. Перше, що ми робимо, це плямочку на нашій центральній жовтій квітці. Якщо можна трошки вище, Дора. Є. Да. Є. Супер. Да. Ми робимо, щоб вона по можливості була максимально круглою і розміром така, щоб вам подобалось. Тепер далі особливий момент, хто приєднався до нас уперше і вперше займається петриківським розписом, ми робимо оздоблювальні крапочки на наших цибулинках. Яким чином це робиться? Ми ставимо крапочку посередині. Трошки вище. Ми ставимо крапочку посередині. І зараз я зроблю, потім покажу. Ми від середини йдемо в бік кожного пелюсточка, але 2 крайніх ми залишаємо знизу. Пензлик ми фарбу не макаємо, тобто кількість фарби у нас має зменшуватися. Зараз я зроблю і покажу в камеру. Я трішки загубилася в часу, Дора. Нам ще... Скільки залишилось? Супер. Не маю в мене годинника перед очима, але вже так ближче до 60 хвилин. Там ще, Ми завершуємо. Вибачте, що я вас підганяю, тільки хочу. Чудово. І ще ми крапочку робимо на нашій квіточці, там, де ми робили зверху. От на цьому ми робимо крапочки.
Там, де ми зробили оці білі оздоблювальні крапочки, коли у нас просохне, ми нанесемо або так само зворотнім біком пензлика, клей ПВА, або тоненьким пензликом, але можна ж кажу, спростити і зробити сам зворотнім боком. Ми наносимо клей ПВА, але коли просохне. Бо зараз в мене волога, на жаль, я блискітки, я приготувала і золоті, і срібні. Золоті я приготувала для нашої жовтої квіточки, ставимо крапочку і посипаємо золотими блискітками. Там, де у нас білі крапочки на синіх, а також зверху ми посипаємо срібними, але лише коли просохне. Угу. Угу. Чудово. І потім, пані Дора, якимось лаком треба покривати, не треба? Якщо кулька у нас блискуча, то не треба покривати лаком. Якщо кулька у нас була попередньо матова, то буде трошечки яскравіше, якщо покрити її акриловим блискучим лаком. Але можна залишити і так, як є, бо блискітки, вони все одно будуть приламлювати світло, і вона буде на ялинці гарно виглядати. Супер. Я ще на завершення покажу зразочок кульки, з якої ми починали. Вона вже завершена і вона з блискітками. Тут у мене червоне оздоблення, і тому я додала саме червоні блискітки. Але саме на цибулинках і на верхньому оздобленні у мене срібні. І я думаю, що коли просохне цей у нас крапочки, можна буде поверх них, це як меточка, куди додавати клей. І посипати блискітками. Дора, Боже, щиро дякуємо вам, що ви з нами поділилися сьогодні. Така чудова річ. І, друзі, я бажаю вам, щоб ви кожен намалювали собі іграшку, щоб у вас була іграшка, щоб ви могли поділитися своєю родиною. І намалювати після такого майстер-класу, який провела для нас пані Дора, буде дуже насправді легко. Дякую вам ще раз, що ви поділилися з нами, Дора. І ваша онучка дуже приємно здивована і сказала, що вона вас любить. І їй приємно, що ви присвятили цей майстер-клас саме їй. От. Супер. Дуже дякую за увагу всім учасникам. Мені дуже було приємно провести саме цей майстер-клас на цій платформі. І бажаю всім гарного Різдва, Нового року. Найголовніше бажаю здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх рідних. І творчість перемагає все. І творчість перемагає все. Дякую вам, пані Дора. Порада для початківців, для людей, які тільки починають малювати петриківський розпис. Ви знаєте, в мене є навіть не порада, а один девіз. Я кажу, що не вміє малювати лише той, хто цього не пробував. Тобто треба наважитися і спробувати. І тоді вже ви будете малювати і не зможете зупинитися. Супер. І на цій ноті ми завершуємо. Дякуємо, друзі, що ви були з нами. Якщо ще будуть питання, пишіть, будь ласка, під цим ефіром. І пані Дора відповість вам обов'язково. Тож, до нових зустрічей. До побачення. Дякую. До зустрічі. До зустрічі.